На новорічні свята вихованці міського палацу культури традиційно порадували своїх глядачів. Яскрава вистава з сучасними шоу-ефектами під назвою «Новорічний бал», а «Баба Яга проти» неабияк сподобалась кременчужанам. Юні обдарування до казкової вистави старанно готувалися, адже для багатьох з них це був перший досвід виступу на великій сцені. Було немножко сложно, но впечатление сказки очень класне. У нашій підготовці всі були дуже довольні і нашей сказкой тоже. Были все очень рады. Нам всегда очень весело в новогодние сказки и ну, это круто. 36 показів вистави, 5 колективів, 250 юних артистів. За усім цим стоїть титанічна праця дітей та дорослих. Режисерів, керівників гуртків та директора МПК Сергій Ситник зазначає, цьогорічна вистава на 5 з плюсом. Кожен виступ був настільки яскравим для дітей, дуже цікавим. Ми бачили дійсно, дітки відповідали нам і посмішками, і іскрами у їхніх очах, і з участю в наших зарядках. Так що я сподіваюся, що цього року казочка вдалася як ніколи дуже гарною. Після бурхливих облесків глядачів маленьким акторам подякував міський голова Кременчука Віталій Малецький за справжнє свято для кременчужан. Молодці, дуже вам дякуємо, вашим художнім керівникам, які підготували цю казку, які написали такий класний сценарій, які ну, забезпечили от дійсно таке дійство українською мовою, цікаве, безперервне і головне в ньому, що добро перемогло. Перемогло ж добро у нас? Так! Да. Всім вам хочемо подарувати також солодкі подарунки. Завершили святкування нового року і ну, почали готувати нову казку на новий рік. Традиційно поважним журі було визначено кращого артиста. Цьогорічним став вихованець театру естрадного танцю «Спартанці» Іван Пирхало, який виконував одну із головних ролей вистави. Міський голова Віталій Малецький подарував йому сучасний смарт-годинник. Щоб у нього замість скринки мелодії були там на руці, і всі знали. Також від міської влади кожен учасник новорічної казки отримав солодкий подарунок. Тож чекаємо наступного нового року та нової казки у виконанні юних талантів, в якій добро знову переможе. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.